У серпні й вересні на Хмельниччині набули резонансу прояви жорстокості стосовно тварин. Одного пса викинули з 9-го поверху, іншого розстріляли, поранили червонокнижних чорних лелек. Кому і що за це загрожує? І як Хмельницький долучиться до маршу за права тварин? Про це нині у темі дня говоримо із головою громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Оленою Голубничою та заступником начальника Хмельницького міського відділу поліції Ігорем Кірником. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо вас, шановні глядачі і слухачі, які долучаться до запису нашого проекту. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Кименяш, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Долучайтеся до розмови або телефоном, або пишіть коментарі у Фейсбук. Пані Олено, я згадувала про три випадки такого прояву жорстокого ставлення до тварин, а перед ефіром ви казали, що ви стикаєтеся ледь не щодня з такими випадками. Які ви мали на увазі? Ну, ви знаєте, ці випадки всі, які ви перерахували, от якраз в два з цих випадків наша громадська організація приймала власноруч участь у допомозі цим тваринам. Перша тварина – це та, яку викинули з 9-го поверху. Також наші волонтери одразу підключилися до цієї справи. Ми зібрали дуже багато підписів, більше 2,5 тисяч, і завдяки цьому досі справа не закрита. Другий випадок – це той, який також ви згадали, про тварину, яку розстріляли. Наші волонтери виїхали на це. Тому, от що хочу сказати, у нас в місті немає ветеринарної швидкої допомоги. І сьогодні роль цієї ветеринарної допомоги виконує наша громадська організація, яка на волонтерських засадах безкоштовно в вільний час і вночі, і вдень виїжджає на такі випадки. Чому я сказала, що майже щодня ми стикаємося з такою жорстокістю? Так, напевно, що ці випадки, які ви вперше згадали, вони найкричущі з останніх, можливо, півроку, рік. Але, на жаль, кожен день це збиті тварини, отруєння. Ну, от, наприклад, якщо порівняти, от за місяць у нас може бути до 10 випадків отруєння. Це коли спеціально догхантери або люди, які просто нездорові психічно, вони труять вуличних тварин. І якщо зазвичай, якщо швидко зреагувати, то цих тварин можна врятувати. І зазвичай так швидко реагує наша громадська організація. Ми виїздимо на місце, одразу надаємо до лікарську допомогу і потім звертаємося до ветеринарної лікарні з цією собакою. Все це робимо або на таксі, або власним транспортом, який от зараз маємо під рукою. І таким чином отруєння – це ж також є жорстоке ставлення. Це майже кожного тижня. Збиті машинами собаки. Людина, у нас був випадок в мікрорайоні Рожичне, коли малесеньку собачку спеціально джипом переїхали вперед і ще раз назад. Причому люди з зупинки кричали, бігли за цим чоловіком, а він просто посміхався, йому так було весело. На жаль, ця собачка, немає в неї лапки, ампутували лапу, вона була роздроблена. І зараз вона знаходиться вже на постійному проживанні в одного з наших таких рятівників, Славіка, який постійно виїжджає, це наш волонтер, він виїжджає на такі випадки. Тобто він в таких трагічних ситуаціях все одно бувають хеппі-енди, от ви тільки що ви сказали. Напевно, що хеппі-ендів, напевно, навіть більше, тому що зазвичай ми дуже швидко реагуємо. У нас місто розділено на такі сегменти, в кожному з якого є волонтер або небайдужа людина, яка знає, куди звертатися. І коли от бачить, чи травмовану тварину, чи отруєну, чи, не дай Боже, побиту, підстрелену тварину, то одразу звертається до нас. А тут наскільки швидко буде, настільки більше шанси цього хеппі-енда, як ви кажете. Пане Ігорю, а як часто в поліцію звертаються з приводу таких от ситуацій жорстокого поводження з тваринами? Ну, звернення надходить, я хотів би так підсумувати твердження щодо кількості випадків. Набагато менше звернень зареєстровано в поліції щодо фактів, які мають місце в цих випадках. На сьогодні в нас в місті Хмельницькому, це я говорю зараз про ті ознаки, де є наявність кримінального правопорушення, тобто склад злочину. На сьогодні в місті Хмельницькому зареєстровано два факти жорстокого поводження з тваринами, які містять саме ознаки кримінального правопорушення. Дійсно, за цими фактами відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, і наразі слідство за цими фактами триває. Ось. Це перший той, що викинули собаку з 9-го поверху? Так, і інший – це випадок по гарнізоні. Угу. Один мав факт місце наприкінці липня, початок серпня, а інший – наприкінці серпня, 26-го числа, якщо я не помиляюсь. І на сьогодні слідство за цими справами триває. Але разом з тим, ці повідомлення, які містять стосовно
містить факти стосовно там десь збили тварину чи ще щось, тут більше реагує патрульна поліція. Оскільки першочергове реагування на повідомлення громадян здійснюють саме працівники патрульної поліції. В даному випадку вони більше тісно співпрацюють з громадською організацією щодо надання того чи іншого виду допомоги. І я можу сьогодні стверджувати лише про кримінальні правопорушення. Статистичні дані щодо А стосовно таких випадків, кримінальних порушень, в попередні роки теж фіксувалися, були такі випадки? Ми мали випадки майже щороку зафіксовані. Ну, я назву статистику за останніх 6 років. За останніх 6 років в місті Хмельницькому зареєстровано 13 фактів саме з жорстокого поводження з тваринами, які містили ознаки кримінального правопорушення. І без реєстрації в нас лише 2017 рік. Фактично, у 2012 році було 2 випадки таких, 2013 рік зафіксовано 7 фактів, 2014 рік – 1, 2015 рік – 2 і 2016 рік – 1. І на сьогодні маємо знову таки 2 факти. Але були покарані ті, з приводу кого були ці порушення, кримінальні провадження? Частина з цих кримінальних проваджень закрита. І, відповідно, якщо відсутній склад кримінального правопорушення, значить наявний склад адміністративного правопорушення. Тобто особи притягли до відповідальності за вчинення саме адміністративного правопорушення. А от 4 серпня торік в Україні набув чинності закон про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Наскільки жорсткішою стала ця відповідальність? За що і яку відповідальність мають нести? У відповідності до цього закону на сьогодні передбачена відповідальність за жорстоке поводження з тваринами у 2 випадках. Тобто перший випадок, той, який я сказав, де наявність кримінального правопорушення. Тут мова йде про статтю 299 Кримінального кодексу України, де, я більш детально це читаю, де жорстоке поводження з тваринами вчинене умисно та призвело до каліцтва чи загибелі тварини, карається арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Це частина перша цієї статті. Частина друга цієї статті передбачає ті самі дії, вчинені у присутності малолітньої або неповнолітньої особи, карається обмеженням волі на строк від 3 до 5 років або позбавленням волі на строк від 3 до 5 років також. І частина третя – це дії щодо вчинення жорстокого поводження з тваринами з особливою жорстокістю або у присутності малолітнього чи неповнолітнього, або щодо 2 і більше тварин, або повторно, або ж групою осіб, чи вчинені активним способом. Тобто тут караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Тобто це досить суворе покарання за даного виду діяння. І відповідний другий вид притягнення до відповідальності особи передбачений Кодексом України про адміністративні правопорушення, стаття 89. Тут також даного виду діяння тягне за собою накладення штрафу від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією тварини, якщо перебування тварини у власника, якщо це вчинено власником тварини, становить загрозу для її життя або здоров'я. Частина друга цієї статті передбачає ті самі дії, якщо вчинені стосовно 2 і більше тварин, або ж групою осіб. В даному випадку відповідальність передбачає накладення штрафу від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на строк до 15 діб. Щодо мінімумів громадян, то якщо я назвав перший випадок, це сума коливається від 3400 до 3400 гривень до 5100 гривень. У другому випадку це від 5100 гривень до 8500 гривень. Зрозуміло. Численні кульові поранення були у собаки, яку виявили на проїжджій частині в мікрорайоні Ракове. Це сталося наприкінці серпня. Нагадаємо, як це було. Хмельницькі волонтери громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» В'ячеслав та Інна Кроліковські привезли собаку до ветеринарної лікарні на огляд. Саме вони забирали тварину вночі з місця пригоди. Подзвонили десь півпершої ночі патрульна поліція і кажуть, що збила собаку машину. Собаці зробили рентген, УЗІ та взяли в тварини аналізи. Судячи по результатах ультразвукового дослідження, судячи по огляду і результатах рентгенологічного дослідження, у неї є обширні забої, дуже важкий стан, півметра у нас нефріт, у нас забої. Крім перерахованих травм і хвороб, лікарі виявили на рентгенівських знімках кулі в тілі тварини. Собаку розстріляли, можна сказати так, так як є. Того, що є дуже багато пуль. 7 штук. Це те, що ми побачили на рентген, у нас і ще на передніх лапах ми бачимо вхідні отверстия.
Поліцейські не знають, як собака потрапила на проїжджу частину. На вулиці Гарнізонній немає відеореєстраторів, не знайшлося й свідків події. Стосовно куль у тілі тварини, то патрульний каже. Ні в той день, ні напередодні, ні після ніхто не звертався ні з якими ні письмовими заявами, ні на службу 102 щодо взагалі такої події, як постріли по собаці. Собака не вижила, але чи знайшли винних? От хто стріляв і хто збив? Яка вже є інформація на сьогодні? Ну, в межах кримінального провадження я не можу розповісти до чи іншої інформації, оскільки ще слідство триває. За результатами вже завершення слідства, я думаю, ми зможемо надати таку інформацію. Пані Олено, можливо, ви знаєте якусь ще додаткову інформацію з цього приводу? Ви знаєте, це було вночі, це вже було близько 12-ї години ночі, і, власне, мені передзвонили патрульні поліцейські, і виїхала наша бригада таких рятівників, які цілодобово у нас виїжджають, і ми побачили собаку, і перше враження наше було, що їй все-таки переїхала машина. Про те, що в ній стільки кульових поранень, ми вже знали наступного дня, коли зробили рентген. Так як взагалі ця собака не з даного мікрорайону, вона 12 років, її звали Муха, і вона 12 років прожила на овочевому ринку. Там її дуже любили, за нею дивилися, але от є така інформація, що вона гавкнула на якогось високопоставленого чоловіка, який дав наказ собаку вивезти. Ну, одна з начальниць даного ринку овочевого вивезла цих двох собак, ну, дала на розпорядження, і працівник вивіз цих двох собак у Раково. І цю собаку Муху і її, скажімо так, напарника Рижика. І ці собаки, звісно, не знали тих доріг, які там в Раково, їм було важко там орієнтуватися, тому що, скажімо, і ніхто їх не підгодовував там особливо, там декілька волонтерів є, які вже останнім часом їх годували. Ми цих собак довго шукали, ми знайшли цих собак. Наша працівник Марина за власний кошт побудувала в притулку вольєр для них, тому що вона їх знала змалечку цих тварин і дуже була вражена цією ситуацією, що ми взнали пізно, вже майже місяць ці собаки, скажімо так, скиталися десь там Раково, окраїна, буквально кінцева зупинка. І в неділю вона їх знайшла, підгодувала і вже почала домовлятися за авто, щоб привезти в новопобудований вольєр в притулок цих двох собак. І з неділі на понеділок сталася така трагедія. Другу собаку, звичайно, ми забрали, Рижика, але ми все-таки думаємо, що в Раково це не перший випадок. У нас є там волонтери, жіночки вже такого старшого віку, які, на жаль, не зверталися в поліцію. Тому якщо такі... Не перший випадок, що стріляли? Що стріляли, так. За півроку 4 тварини було застрелене. Причому явно було видно, що по ним пропустили дробь, чи там це були якісь окремі там вистріли. Але це собаки, яких ці волонтерки годували, яких вони знали, і вони їх на ранок знаходили мертвими. Але, на жаль, не зверталися в поліцію. Немає у вас таких звернень, так, пане? Наразі немає, тому я і одразу хочу записати ці звернення, і я хотів би після ефіру більш детально з цього приводу поспілкуватися, тому що це досить телефон, важлива інформація для розслідування. І от, на жаль, якби, можливо, люди зверталися одразу в таких випадках, зараз можна було би співставити, що ця людина десь в цьому районі саме проживає. Тому що я думаю, що цю муху, яка померла, по ній спочатку, певно, стріляли, а потім вона від цього больового шоку вибігла на проїжджу частину, де їй переїхала вже повторно машина. Там, на жаль, робили все, що можна, але в неї були несумісні з життям травми. Ми її майже тиждень рятували, ми їздили два рази в день на крапельниці, в Шервечку, в ветлікарню. Лікарі зробили все, що могли. Безкоштовно лікували нас, тому що там для безпритульних тварин у нас безкоштовне лікування, тільки ми за медикаменти оплачуємо. І дуже люди відгукнулися, багато хто допомагав. І ми, чесно кажучи, ну, надіялися до останнього, напевно, що ми її спасемо, тому що дуже за нею плакав цей другий Рижик, і він якось відчував, тому що в той день, коли вона помирала, він дуже плакав в вольєрі. І от якось так ми почувствували, що десь, напевно, що її також не стане. І просто якщо люди бачать, от ви знаєте, це ж не так тяжко було визвати поліцію, да, і просто зафіксувати цей факт. Але чомусь люди думають, а все одно нічого не знайдуть, нікого не знайдуть. А так же було б 4 випадки. Ви розумієте, людина стріляла по тварині. Тобто вона користувалася зброєю в межах міста, і невідомо, чи вона була в стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Так само завтра щось не сподобається, пустить так очі. Пан Ігор вже занотував, і будемо сподіватися, що це не залишиться отак от без розгляду. І тепер звернемося і до дикої фауни. Пара чорних лелек, яких знайшли пораненими у Ярмолинецькому районі, одужують після операції у Центрі реабілітації диких тварин. Їх навідав мій колега Михайло Жилан. Давайте подивимось. Ось тут нині мешкає пара червонокнижних чорних лелек. У своєму Центрі реабілітації диких тварин хмельничанин Сергій Пальохін облаштував для птахів житло поряд з сімейством левів. А привіз цю пару чоловік із села Левківці Ярмолинецького району. Лелеки були поранені. Коли зробили рентген і вже дивилися, то пару дробинок витягнули.
За словами Сергія Пальохіна, першу допомогу підбитим птахам надали у селі і вже потім повезли у ветеринарну лікарню. Оперував птахів ветеринар Кирило Чумаков. Каже, жити лелеки будуть, а ось літати не зможуть. Якби не надали допомогу терміново тоді, птахи би загинули. Стан птиці був дуже важкий. Ми наблюдали кровотечу, це було вночі, кровотечу з крила. І в одної птахи, і в другої птахи. Значить, ушкодження були нанесені вогнепальною мисливською зброєю. Перебита як в одного чорного журавля, так і в другого чорного журавля ліктіва і променева кістка. Були птахи прооперовані вночі. Життя ми врятували їм, але в дикій фауні вони вже не можуть бути. Людмила Збарас проживає у селі Влевківці Ярмолинецького району. Саме вона першою побачила пораненого птаха. Я ще не бачила такого птаха. Він був чорний. Ми підійшли до нього, почав бігти пес до нього. І ми підійшли до нього, подивилися, в нього крило висіло прямо на землі. Ми його злапали, він дався в руки. За словами голови обласної організації Українського товариства охорони природи Юрія Резнікова, на території України таких чорних лелек залишилося менше тисячі. Відповідно до українського законодавства, також відповідно до міжнародного законодавства, і туди якраз ходять чорні лелеки, їх залишилося не так багато. Червона книга України показує, що їх десь є 400-450 пар. За словами Людмили Збара, за два дні до того, як лелека прийшов до її подвір'я, на місцевому ставку полювали мисливці. Жінка чула постріли. До поліції ні вона, ні Сергій Пальохін не зверталися. Додам, власник центру реабілітації Сергій Пальохін повідомив, що в Новоушицькому районі знайшли ще двох поранених чорних лелек. Як стало відомо сьогодні, за фактом поранення чотирьох птахів поліція області відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці шукають очевидців та свідків, які б допомогли встановити, хто саме підстрелив цих птахів. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. Пане Ігорю, якщо поліція встановить, хто їх поранив, от що тим людям загрожує? Ну, відповідно, як я вже назвав, відповідальність щодо птахів, там відповідальність передбачена дещо іншою статтею Кримінального кодексу, це стаття 248. Там, де у фабулі статті чітко визначено саме те щодо червонокнижних тварин, птахів і звірів. Там відповідальність, якщо мені не зраджує пам'ять, також передбачена кримінальна відповідальність від 1 до 3 років. Але я можу помилятися, тому що наразі не згадаю чітко. Ось тому в випадку встановлення осіб, які вчинили даного виду діяння протиправні, буде вживатися всіх заходів для того, щоб вони понесли дійсно покарання, яке передбачено кодексом. Але наразі сезон полювання на пернату дичину триває. Можливо, пані Олено, вам відомі ще якісь випадки подібні? Ну, в Хмельницькому районі, в Хмельницькому, там на навколишніх селах, я поки що, ну, слава Богу, не чула таких випадків. Але я, як голова громадської організації, наші багато волонтерів спілкуються з, у нас є такі центри реабілітації птахів. От під Києвом ми туди відправляли лелеку, леличня підібрали, і воно було, ну, в мене вдома якийсь період часу, і потім ми його відправляли в цей реабілітаційний центр, притулок для птахів «Лунна Даліна». От я спілкуюся з, ну, якби з власницею цього притулку, і от читаю пости їхньої групи в Фейсбуці, і в них майже кожного дня підстрелені птахи, причому дуже рідкісні. Це і хижі птахи, і навіть такі птахи, які я навіть ніколи в житті таких не бачила, і не знаю, що це за така, скажімо, порода птахів. Ну, дуже якісь рідкісні птахи. Дуже часто, на жаль, випадки того, що люди стріляють по лебедям. І я, чесно кажучи, цього взагалі не розумію. Тобто люди взагалі не мають ніяких моральних устоїв. Це, ну, як на мене, це взагалі, скажімо, дуже аморальний вчинок – вбити лебедя. І в народі, мені здається, це всім відомо, що це той птах, якого не вбивають і не вживають в їжу. Але, на жаль, це не всім зрозуміло. Виходить, що не всім. Да. І мені навіть здається, що його і не вживають в їжу, а так раді спортивного такого, скажімо, інтересу. Якісь п'яні браконьєри просто-напросто винищують цих лебедів. І це дуже страшно, тому що от кожен день читають ці пости. І от нещодавно, здається, в липні також це був випадок, в Києві отруїли цілий ставок з качками, які там, ці качки там жили роками, і люди, весь район ходив їх годувати, то отруїли близько 300 птахів. І з них майже половину вдалося врятувати завдяки саме цьому притулку для птахів «Лунна Долина». От, ну, ще я можу, там, ну, гавкають собаки,
так і люди скаржаться, там десь кути їм теж заважають. Ну, вже чим качки на ставку заважали, це мені не зрозуміло. Просто такі випадки часті. І знову ж таки, від диких повернемося до міських, скажімо так, тварин. Скажіть, пані Олено, ви все ж таки частіше стикаєтеся з проявами жорстокості до бездомних чи і до домашніх тварин також? Ви знаєте, вчора в мене був такий цікавий випадок. Мені зателефонували з Раковської ветлікарні один з наших ветлікарів і сказав, що принесли люди присипляти сфінкса, породисте котенятко. Його принесли присипляти тільки через те, що в нього глаукома на оці. Тобто це взагалі, якби, ну, це не заважає жити цьому. Ну, в мене, наприклад, собака взагалі без ока одного, і вона прекрасно живе. А це от привезли усипляти. І оказалося, що у власника, що якби ще десь є там котенятка. Ну, розумієте, це також, коли людина заводить тварину і не відповідає за нею, і якісь маленькі там дефекти одразу несуть присипляти, це добре, що у нас лікарі порядні і на це не йдуть, і завжди зателефонують і скажуть. І, на жаль, дуже часто. В такому випадку знаходите нових господарів? Так, ми цього котенятка зразу вже забрали, протягом 15 хвилин ми знайшли, куди забрати. Забрала наша волонтер Раїса, дуже на молодець, у нас дуже вже багато врятувало тварин. І у нас у всіх волонтерів по 10 тварин вже вдома. Скажіть, то частіше все ж таки випадки жорстокості стосовно бездомних чи домашніх? Стосовно бездомних, але, на жаль, стосовно домашніх теж дуже часті. Це особливо стосується, взяли породну собаку, стафорда, підбуля, випустили на самовигул, собака бігає, на неї напали інші собаки, вже побилися, покусалися і так далі. І дуже бувають у нас випадки, коли домашня тварина в страшенно худому стані, тобто прив'язали на ланцюг і просто не годують. Таких випадків багато, і ми виїжджали в район Хмельницький. Також забирали таких тварин. Дякую. І 30 вересня Хмельницький вперше має намір долучитися до всеукраїнського маршу за права тварин. У нас організацією займається Агенція сталого розвитку. Її представниця Юлія Мазур прокоментувала, проти яких порушень стосовно тварин будуть виступати. Послухаємо. Хмельницькому перший раз буде, організовується це всеукраїнською зоозахисною організацією UA Animal. Цього року він йде на підтримку минулорічного тих самих пунктів. Це проти використання тварин у цирку, за більш жорстоке покарання для людей, які жорстоко поводяться з тваринами, за те, щоб більш узаконити права власності на тварин і позбавляти цих прав за жорстоке поводження з тваринами. Також це проти приправочних станцій, проти досліду над живими тваринами, ну і так далі. Марш за права тварин, він проходить в 21 місті України 30 вересня о 12 годині. Всі разом починаємо. У Хмельницькому це буде біля на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка. Пані Олено, чи планує ваша організація долучатися до маршу? Так, ми плануємо долучитися, але поки що я не можу сказати, в якій ми будемо кількості, тому що у нас, скажімо, багато волонтерів зайняті і на притулку допомогою тваринам, і екстреною допомогою. Це ми щодня возимо тварин з притулку до лікарні і назад, це може бути і двічі, і тричі на день. Тому не знаю, напевно, що основні волонтери у нас такі, які от якраз заслуговують на те, щоб от бути в перших рядах. На жаль, я не знаю, чи всі будуть. Але ми плануємо прийти, я буду. І ми плануємо взяти собачку-інваліда на інвалідному візочку. У нас є також така собачка. Можливо, когось в притулку візьмемо. Просто не хочеться, знаєте, якось у нас тварини живуть в притулку, і вони не досить часто бачать таке велике скупчення людей. А це у нас буде центр міста і багато дітей, людей. І просто, щоб вони не боялися і не були налякані через це. Тому ми подумаємо, кого ми можемо взяти з собою на цю акцію. Ну, в будь-якому випадку наші представники будуть, і ми обов'язково підтримаємо, тому що всі вимоги, які от наша колега назвала от щойно в сюжеті, то всі ці вимоги – це те, що, чого ми маємо добитися, тому що, в принципі, йдемо до Євросоюзу, а у нас такі страшні речі, як ці притравочні станції, як цей цирк, в якому знущаються над тваринами. Це взагалі такого і бути не повинно в Україні. Пане Ігорі, я так розумію, ваші працівники теж будуть долучатися до цієї акції, тільки по-іншому. Звичайно, ми будемо забезпечити охорону публічного порядку і безпеки під час проведення акції і будемо приймати участь таким чином. І на завершення дуже стисло, пані Олено, скажіть, це просто участь і ви заявляєте про
виступаєте проти порушень, але чи будете якось декларувати, чи будете кудись далі відсилати от свої звернення? Ну, ви знаєте, як будь-який мітинг, як будь-яка акція протесту, мирна там чи не мирна, має мати якусь резолюцію. Тому я думаю, що ми, учасники цього маршу, ми викладемо цю резолюцію для нашого міського голови. І такі марші, де прийдуть в інших містах, я думаю, що учасники зроблять так само. І дуже би хотілося, щоб, скажімо, ця інформація все-таки дійшла до керівництва нашої країни і щоб були вжиті відповідні міри проти цих страшних речей, які відбуваються. І добіг кінця, уже час нашого ефіру. Я вам щиро дякую. Я хотів би одну ремарочку доповнити. Ми сьогодні, знову ж таки, такий випадок, коли поліція дізнається про це чи під час ефіру, чи раз. Я хотів би наголосити і загалом для наших глядачів, що та інформація, яка надається поліції, вона є корисною. У нас випадки, це не лише стосується жорстокості тварин, а будь-якого протиправного діяння, будь-якого правопорушення, будь-якого це. Нас завжди, ну не завжди, а принаймні ми спостерігаємо такі випадки, як от зараз люди замовчують ті чи інші факти. Такого не повинно бути, тому що своєчасне повідомлення поліції дає можливість швидше нам реагувати на ті чи інші прояви. І я хотів би на цьому наголосити, тому що це досить важливо для органів поліції. Якщо людині не важлива та чи інша інформація, вона може бути корисна для поліцейського. Продовж цього багато хто, якщо бачить якусь протиправну дію, думає, що хтось вже позвонив, що хтось може позвонити, що хтось. Давайте, щоб цим хтось був саме я або хтось інший. Це буде дуже важливо для нас, допомога для поліції. Дякую за доповнення і за участь. Дякую вам за увагу. Чекатиму вас у цій же порі завтра з новою темою. Нехай щастить.